Ассаламу алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вышневской, и мы в эфире телеканала АТР продолжаем информационный вечер. Следующие три часа будем говорить с нашими гостями о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! За тиждень нормандська зустріч. Зеленський звернувся до народу. Рада стає до роботи. Нардепи обіцяють бурхливий парламентський тиждень. Волонтерку з Віробій покликали на допит до ДБР. Вона прийшла, втім, на допит не пішла. Ну что ж, рада представить гостей нашей студии. Володимир Мартиненко, радник министра внутренних справ Украины, а также Олексей Оскар, глава ВХО Евростолиця. Витаю вас. Доброго вечора. Нашу беседу мы начнем со следующего информационного сообщения. Президент Владимир Зеленский в преддверии встречи в нормандском формате выложил видеообращение, в котором рассказал о подготовке к саммиту и обратился к народу за поддержкой. Вы мне... Довірилась, довіряєте, ніякої зради не було і не може бути, але я буду впевнено себе, більш впевнено і більш міцніше, просто міцніше буду себе вести на цій зустрічі, якщо буду знати, що мені країна довіряє, що за моєю спиною цілий наш незалежний народ. Це дуже важливо, тому що не вірте нікому, війною ніхто нікуди не може піти, не хоче піти і втрачати ще сотні тисяч людей. Мы не можем себе это позволить, поэтому только дипломатия. Что вы подняли с обращения Зеленского? Как всегда, треба віддати должное пресс-службе президента, хоть что-то у них добре получается, это красивые картинки, красивые видеоролики, те же самое, до речи, на депів, але, на жаль, на цьому все. Тому що я б, чесно кажучи, довіряв би президенту, мені все одно, в якому ракурсі він буде до мене звертатися, з якої бігової доріжки, якби його політика була про державну і про українську. На жаль, ви мені довіряєте зараз. На жаль, настільки я вірив в те, що прийшла дійсно нова, молода, амбіційна людина, яка, ну, грошима його особливо не зацікавиш, бо він заробив своїм, як кажуть, трудом і роботою, питань немає до цього, але чомусь я вірив в те, що прийшла людина, яка не заангажована, не від олігархічного клану, не ставленик, як це було під час останньої революції, коли зібрали шайка-лейка з 3-4 олігархів, вирішили, кому ким бути, кому мером, кому президентом, кому прем'єр-міністром. Нарешті прийшла людина, яка, опа, і так, ну, Коломойського ми зараз не беремо, навіть рахунок. Да, ми все-таки про нормандську зустрічу, і раптом я дивлюся, що зовнішня політика, вона взагалі там не передбачає інтересів України. Тому що говорити про те, що запитувати, чи можна мені запитати на нормандській четвірці підняття питання Криму? Що це за ракурс питання, я вибачаю? Що значить, можна чи не можна? І йому ж тут же зразу відповіли, по носу дали, що типу, взагалі забудь про цю тему, Крим уже наш. Про Крим ми ще поговоримо, звісно, а ви також критично відноситесь к відеообращенню президента Зеленського? Или ж все-таки рассчитуєте, що на встречі в нормандському форматі будуть результати? Знаєте, чи будуть результати в нормандському форматі, дуже багато буде залежати від інших учасників в цьому нормандському форматі. І друге питання – від того, як налаштована Росія. З того, що ми бачимо заяву в Росії, Росія не дуже гарно налаштована. І Лавров сьогодні заявляє про те, що це буде не зовсім така зустріч, це буде формальна зустріч більше. І більше ті, що питання там будуть обговорені, вони будуть далі ще розглядатися. Говорити про те, що я покладаю особисто великі надії на якраз на цей нормандський формат, ну то, мабуть, є великою неправдою. А які питання будуть обговорюватися, Паш? Питань там буде дуже багато, в тому числі, можливо, будуть обговорювати питання, там, наприклад, політичної ціни на газ, чи будуть питання відносно обміну полоненими, чи будуть питання відносно подальшого розвитку і тих подій, які будуть на Сході, чи будуть питання відносно розведення подальшого військ, чи ще якихось інших речей, але Україна підготовився до нормандського формату, вона виконала всі ті процеси, які йшли попереду нормандського формату, тобто було розведення військ, почалося відновлення мосту в Станиці Луганській. І зараз йде питання про те, що м'яч є на полі Росії, і Росія якось буде далі коригувати все, що там буде відбуватися, але насправді вірити Росії, ну, мабуть, то дуже, дуже таке питання, яке, ну, скажімо так, лежить вже не в площині, мабуть, навіть України. Ну, ми бачили, як в останнє время Украина для встречи четырех лидеров в нормандском формате выполняла
условия, если так можно назвать, Российской Федерации, в том числе разведение войск на Донбассе. Вот как вы думаете, оно стоит, вот этой встречи в нормандском формате, стоит ли ожидать каких-то эффективных действий и результатов? Ну, заяви, наприклад, того ж самого спікера Госдуми чітко говорять про інше. У нього, бачите, він вже говорить про те, що ще декілька областей відпаде від нас. Розумков сказав, це мрії, а ми бачимо по Донбасу, що мрії збуваються. Тому всі заяви Російської Федерації говорять про те, що ми маємо справу з терористами. Я не можу розуміти, чому ми маємо на дипломатичній рівні, дипломатичної мови розмовляти з терористами. Чому ми відновлюємо терористам, злочинцям, вбивцям мости? Давайте лучше тоді, може, спочатку відновимо наші регіони, які занепали за всі роки незалежності, починаючи з часів Кучми, а потім вже займемося, коли відвоюємо свої території, будемо будувати мости. Тому це діалог з терористами. Чомусь Путін, коли звільняв Нордост, не розмовляв з терористами, він просто зайшов, всіх перестріляв, і ніхто не знає, скільки загинуло як терористів, так і полонених. А ми, як сказав президент Зеленський, маємо дипломатично розмовляти. Прошу розмовляти президент з терористами. Президент Зеленський також говорив про розговор з Владимиром Путіним тет-на-тет. Да. А чого ви ждете від цього розговору? Готов ли президент Зеленський к этому розговору? Знаєте, я ще раз повторю, ну, в будь-якій розмові є дві сторони. Угу. І цією другою стороною є якраз та мавпа з гранатою Російська Федерація. Це розговор з терористом? Ну, давайте говорити прямо. Росія є окупантом. Росія окупувала український Донбас. Росія анексувала Крим. І говорити тут треба в будь-якому разі, зважаючи на ці фактори. Тобто говорити і вірити в те, що будь-яка розмова буде далі мати продовження, або слова того, хто очолює державу-агресора, будуть мати якесь продовження, будуть виконуватися, ну, в мене довіри йому немає. Угу. А давайте смоделируем. Вот состоялся нормандский формат. Встретились четыре лидера. Ну, для начала, как вы думаете, Зеленский пожмет руку Путину? Ну, з дипломатичної точки зору, так, дійсно, він потисне, Порошенко ж тисну, він навіть посміхався. Інше питання, що за 5 років президентства Петра Олексійовича ми втратили союзника в лиці Франції, до речі. Тому цікава буде зустріч, до речі, вот що ми втрачаємо. Да, я і планувала третій вопрос именно такой, а не буде ли так, що, да, буде 3-1, тому що от многі українські експерти виражали обеспокоєність, що на встречі чотирьох лідерів в нормандському форматі, учитывая торговые экономические отношения Франции и Германии с Россией, то против Зеленского сразу станут Меркель, Макрон и Путин. А коли вони стануть за Україну? Можливо, коли вже Третя світова почнеться завдяки Росії? Може, тоді вони стануть за Україну? Може... Ну, от стоит опасаться такого сценария? Так, 100% стоит. І мені здається, що президент Зеленський їде, знаєте, такий хлопчик перед екзаменом, який не готувався до екзамена. І його чекає комісія. От така от комісія, це не нормандська, це вже не ті заява була НАТО, що треба покращувати відносини з Росією. У мене питання, коли нарешті світ визнає Путіна Гітлером номер 2 в прямому зараз сенсі цього слова? Угу. От коли нарешті, скільки ще країн треба анексувати, відвоювати, вбити людей Путіним, зокрема, щоб світ визнав Путіна Гітлером номер 2 і почав розмову вже в іншому форматі, а не ми тримали тілами своїх бійців, захисників, атошників спокій всієї Європи. От наша границя. От Україна не дає далі третю світову. Як ви думаєте, як будуть розставлені фігури? Знаєте, от при цих усіх розкладах чи розстановках, які там будуть відбуватися, насправді нормандський формат, він не несе в собі якихось продовжень. Тобто це початок того, що далі буде обговорюватися, відносно чого буде далі прийматися якась нормативна база, можливо буде прийматися чи розглядатися. І тут я би не перебільшував, мабуть, ролі взагалі цієї зустрічі, бо далі дуже буде багато залежати від того, як проголосує парламент, чи як буде ще щось відбуватися. А відносно того, чи підтримує Німеччина, Франція, підтримує Росію чи Україну, ну давайте говорити прямо. У нас всі країни вже потрошку починають заморюватися від війни, яка є між Україною і Росією, хоча всі вона не названа війна. Ви маєте в виду западні партнери? Я маю на увазі якраз Францію і Німеччину, бо в них, бо ті економічні санкції, які є там, вони так само відіграють свою роль у їхній економіці. І дуже, знаєте, так якось дивно дивитися, коли у нас санкції є європейські або американські, а Україна в той же час продовжує там які-небудь кроки домовлятися про якісь торгові взаємовідносини. От ви затронули тему Криму, я би хотіла продовжити. Президент Зеленський предложив новий переговорний формат по Криму. В случае, якщо
нормандском формате говорить о полуострове не получится. Давайте послушаем президента. Я запитаю на саміті, чи можемо ми говорити про Крим в цьому колі. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Це наша територія, і я б хотів, щоб вона до нас повернулась. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів – Україна, Росія, США. Ну, о вероятности создания переговорной площадки по Крыму уже отреагировали в Кремле. И слушаем пресс-секретаря Путина Дмитрия Пескова. Тут ніякої реакції Кремля бути не може. Будь-яке обговорення теми Криму неможливо. Про це неодноразово говорилося на самих різних рівнях. 6 лет войны с Российской Федерацией, оккупация Крыма, а военная агрессия России на Донбассе. Почему нельзя было создать за это время какую-либо площадку и стоило ли ее создавать, отделяя тем самым от Донбасса? Не можна. Вот такой формат реальный? Не можна відірвати одну частину тіла від іншої, щоб тіло функціонувало 100%. Тому Крим, Донбас – це є одне ціле, в якої б автономії не перебував би Крим за часів перебування в Україні. Але як це так? Як це так? Я запитаю, чи можна підняти. Це таке принизлива зараз була формулювання, що насправді мені ще гидніше стало за Україну в плані на міжнародному рівні. Як це так? Я запитаю за Крим, чи можна мені, чи не можна. Можна я там вийду, да, там, чи можна мені сказати слово? Що це таке? Що це за формат зустрічі буде? У мене тоді запитання. Ну, а от цей формат, який предложив президент Володимир Зеленський, Російську Федерацію, Україну і Сполучені Штати Америки для рішення питання деокупації полуострова, от такий формат реальний? Я думаю, що реальний будь-який формат, але питання, чи до нього піде Росія. Бо Росія, як показує практика, дуже слабо йде на будь-яку. Ісчерпаючий відповідь дав Пісков, сказав, що Крим не обсуждається. Пісков не хоче участвувати ні в якому форматі. Піскову навіть боляче думати про те, що там могли би розглядатися будь-які питання, бо потім за ті дії, які Росія зробила відносно Криму, відносно українського Донбасу, їй прийдеться... доведеться просто відповідати. І серед тих, хто буде відповідати, і в тому числі Пісков. Тому Піскову ні в якому разі цей формат не підходить, але тим не менше, як буде розігруватися карта України взагалі на геополітичній арені, тут дуже багато буде залежати, і можливо, і Сполучені Штати Америки, вони якось включаться в цей процес і допоможуть Україні з переговорами чи будь-якими подальшими розвитками, подальшими рухами відносно українського Криму. А США заінтересовані в таких переговорах? Вы знаете, тут будет... Извините, я вас перебью. Я сейчас хотела бы подключить к нашей беседе Арсена Жумадилова, главу правления Крымского института стратегических исследований. Арсен ага, салям алейкум. Арсен ага, вот слышали заявление президента Зеленского, который предложил создать новый формат по вопросу деоккупации полуострова с участием России, Украины и Соединенных Штатов Америки. Что вы думаете по поводу такого формата, насколько он реальный? Я думаю, что сам факт того, что данный вопрос поднимается с президентом Украины, это однозначно позитив, это однозначно стоит приветствовать, потому что в данном случае мы говорим о том, что есть польза от того, что вопрос Крыма в принципе актуализируется. Вместе с тем мы понимаем, что реакция Российской Федерации на данную инициативу уже есть негативная, и она будет такой оставаться. Поэтому, если коротко, то для внутреннего потребителя, то есть для граждан Украины, подобная инициатива и подобные высказывания президента – это позитив, но в целом на ситуацию, скорее всего, это никак не скажется, мы это понимаем. На ситуацию скажутся иные факторы, иные действия, которые пока украинское государство не готово, либо не желает предпринять. В частности, я говорю о Крымском государстве, национальной территориальной автономии. Арсен ага, а вот если уже предложил Зеленский формат с участием США, Америки и России, почему бы тогда уже не созвать стран-подписантов Будапештского меморандума, включая и Великобританию, которые вступили за Украину как гаранты ее независимости? Включая Великобританию, включая Китай и Францию, которые тоже потом присоединились к данному меморандуму своими заявлениями. Но мы говорим о мягком праве. Мы говорим о том, что стороны, которые присоединились к данному меморандуму в свое время, они понимали,
все, ну, кроме Украины, очевидно, что речь идет о международном правовом документе мягкого права. То есть никого не обязывает ни к чему. И, соответственно, если Российская Федерация не желает, то она не придет, собственно говоря, на ту встречу, на которую ее пригласят, и никто ее не заставит это сделать, потому что нет инструментов протягивания этой ответственности, да, то есть привлечения к ответственности за несоблюдение того, что выписано в меморандуме. Поэтому, снова-таки, то, что Зеленский поднимает данные вопросы, это хорошо, да, потому что мы редко слышим о нем что-либо о Крыме, но мы должны реалистично оценивать и выстраивать свои ожидания, что данные инициативы на данном этапе времени, они обречены на неудачу, потому что Российская Федерация со своей стороны не собирается приезжать на такие встречи, грубо говоря. Сагулнас Арсен Жумадилов, глава правления Института стратегических исследований, был с нами на прямой связи по телефону, ну а тем временем спикер Госдумы Российской Федерации Вячеслав Володин, которого вы уже отмечали, заявил, что из состава Украины могут выйти несколько областей. Давайте послушаем. Націоналізм. Утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Ну, а председатель Верховної Ради України Дмитрий Разумков ответил Володину, і давайте послухаємо його. В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. Ну, как вы думаете, это какая-то задуманная программа, которая звучит из уст Володина, или же все-таки пустое заявление, за которым ничего не стоит? Ну, по-перше, Володин хай покаже спочатку хоча б одну українську школу в Росії, як на те вже пішло. Якщо він такий вже борець за права малих народів, як він сказав, тому що українців там теж достатньо в Росії. Ну, ми зараз розуміємо, да, о чому йде речі, і тема, яка розігрівається з Росії. Тонкі наміки, тонкі обстоятельства, да, по поводу, але Розумкову я порадив би все-таки подивитися на Донбас і сказати, що мрії здійснюються. Тому спочатку треба повернути Донбас, перш ніж Росії говорити, що це всього лише мечта. Це не мрії, це погрози, це прямі погрози на територіальність України. До речі, два слова ще про США. Я переконаний, що Дональд Трамп відмовиться від цього формату, до речі, тому що не йому ризикувати своєю репутацією з Путіним тягатися, який там уже носа свого мокну, коли той йшов президенти. Це так, до слова. А по нормандської четвірки, до речі, Зеленський заявив про те, що хоче інший Будапештський меморандум, уже, якщо ви в курсі, підписати. А в мене питання таке, що з цим робити? Возвращаясь к Володину, как вы думаете, стоит ли за его заявлениями, если их можно таковыми назвать, конечно, какая-то милитаристская основа? Знаєте, давайте дивитися, всі ті заяви, які робляться російськими державними органами або будь-якими державними діячами, вони несуть в собі форму такого висмикування, форму однієї з форм гібридної війни, інформаційного висмикування. Сказали, як відреагують, сказали, а як, чи буде якась протидія, чи її не буде протидії. Я би тут, мабуть, звернув увагу не тільки на всі ті висловлювання, які сказали на, в результаті висловлювань Володіна в українські політики, і тут дуже чітко, до речі, вчора ще заявив Арсен Аваков. Я би звернув увагу на сьогоднішні заяви, в тому числі російських держорганів і представника президента Росії відносно того, і закордонних справ Російської Федерації, відносно того, що до функцій Державної Думи Російської Федерації зовнішня політика не належить, і порадили Володіну не вибиватися із загального формату структури державної влади в Російській Федерації. Я говорю про те, що ці заяви безумовно були до того були узгоджені, але та реакція, жорстка реакція взагалі відносно того, як це відбувається, вона говорить якраз про те, що підтримки продовження цієї розмови навіть з боку російських чиновників не буде далі. Ну, ви не розцінюєте це як угрозу зі сторони Росії? Типа, ви не розслабляєтесь, у вас там на Закарпатті ще русини є? Це є таким частиною гібридної війни відносно того, що давайте спробуємо інформаційні вкиди робити, подивимося, як на них будуть реагувати. І якраз на оцю інформаційні атаки працює величезний департамент Федеральної служби Російської Федерації, ФСБшка, і тут немає нічого
нового, такі закиди вони йдуть постійні. Україні вже так само пора навчитися або вчитися разом реагувати якось на ці закиди і дуже жорстко їх обрубувати. А як дійсно Україна повинна на це все реагувати? Помните, некоторое время назад Российская Федерация для дестабилизации ситуации в Украине, как говорили эксперты, разогревалась тема русинов, которых, кстати, даже Милош Земан у себя принимал. Вот как с этим быть? Как быть с этой историей? Как Украине стоит поступать? И можно ли этому противостоять? По-перше, на дипломатичном, на международном рівні реагувати, а не словами такими закидатись. І, по-друге, ну, не мірятися, хто красивіше відповість, так як Зеленський Тимошенко, а справді оцінювати це як загрозу і погрозу територіальності України, тому що дійсно ви сказали, що і Закарпаття зараз хитають, і Одесу хитають, до речі, той же самий Труханов хитає. Тому в мене питання до правоохоронних органів, до Служби безпеки України з приводу цих ситуацій. Тобто, ну, в принципі, там їм робити нічого не треба. У нас, вибачте, вон кілери розгулюють по вулиці, як себе дома ходять. Сепари нам, українцям, сепари погрожують нам у Фейсбуці. Ми ж нічого не можемо зробити. Заявки СБУшникам, МВСникам і ГПУшникам нічого не дають, до речі. Тому тут, знаєте, палка в двох кінцях. Нам треба реагувати більш жорстче із правоохоронної точки зору, тому що, як показав бюджет, достатньо грошей, достатньо виділено коштів на правоохоронні органи, щоб хоча б реагувати на це. А у нас хто красивіші фразочки скаже? Той самий Геращенко колись там на відео показав, як він розмовляв з Жириновським. От на цьому все. Відеоролики красиві фрази, заяви, а у нас Україну розбирають. А ми з вами вже кілька разів затрагивали тему газа. Давайте тогда остановимся подробнее и обсудим, учитывая, что министр энергетики Алексей Оржель рассказал, когда могут состояться следующие газовые переговоры в формате Украина, Россия, Европейский Союз. Давайте послушаем министра. Мы готовы до перемовин каждый день. Ну, то есть украинская сторона, европейская сторона готовы до перемовин каждый день. Які найближчі дати, виходячи з того, я маю надію, що це може бути 5 грудня попередньо. Але, знов-таки, дві сторони готові в будь-який момент. Чого ждати від переговорів? Ну, ви ж розумієте, що... Можуть ли ці переговори привести до якомусь результату ще до нормандської зустрічі? Или же все-таки вопрос газу буде основним на зустрічі чотирьох лідерів в нормандському форматі? Ми побачили результат Білорусі. Це ж єдиний уряд, ну, було такого ще не було. А з приводу переговорів з Росією газових, знову ж таки, там без політики не обійдеться. От вам нормандська четвірка і газові переговори – це одне ціле. Я тільки не розумію, чому ми так переживаємо, що в Україні немає грошей на газ. Давайте зайдемо на ЖК Печерські Липки і подивимося, що у нас все добре з грошима, і у нас всі забезпечені фінанси. Подивіться, по 100 мільйонів гривень застави кидають, перекидають на РДП Дубінський, 10 мільйонів переплатив. У нас з грошима все добре. У нас просто чомусь людям розповідають, що ми бідна країна. Ми не бідна країна, ми можемо собі дозволити накупляти газу скільки завгодно, і умови будуть зовсім інші. Але ні, ми ж повинні ж вести переговори, Україною торгуватися. Тим паче, якщо ми таких маємо міністрів, на жаль, я думаю, що там будуть не про українські інтереси закладені. Зараз ще подивимося, що ми підпишемо. А от що ви думаєте по поводу цих переговорів? Тому що некоторое время назад, если помните, Оржель заявлял про возможность прямых поставок газа из Российской Федерации в Украине. И на фоне этого были бурные разговоры и обсуждения. Вот чего ждать действительно от этих переговоров? Могут ли они закончиться не в пользу наших украинских национальных интересов? Ну, перше питання. Я дуже проти будь-якої політичної ціни на газ. Політична ціна на газ вже у нас була при Януковичі, коли ми за газ виторгували подальше перебування російського флоту в Криму, і ми побачили, чим це завершилось. Друге питання. Ну, давайте все-таки говорити правду. В Європі газ видобувають у Росії. Росія, коли закачує далі в Європу, а далі ми по реверсу починаємо його повертати. Давайте говорити так, як є. Це так само є російський газ, але ми його купляємо вже в Європі. Відносно переговорів будь-яких, мова йде про дві складові. Перша складова – це відносно того, де ж Україна все-таки купляє газ і за якою ціною. І другий момент є відносно транзиту газ через українську газотранспортну систему, бо в принципі на сьогоднішній день це поки єдина система, через яку газ потрапляє, російський газ потрапляє до Європи. І тут знову таки виникає питання відносно того, наскільки жорстко Україна буде стояти на своїх позиціях, на тій ціні, яка є за транзит газу українською трубою.
наскільки жорстко відстоюватиме ці позиції і як цей козир можна буде використовувати в формуванні взагалі ціни на газ для українського споживача. Звідки б вона не закачувалася, бо насправді чи через реверси, через, чи через ще які-небудь інші процеси. Там ми говоримо, мабуть, про форму оплати за цей газ. А сам по собі газ, ну, газ, коли закачується в трубу, то він в трубі просто знаходиться під якимось певним тиском. Ну, ви думаєте, в новому году контракт по транзиту газу буде заключен? Я думаю, що цю ситуацію за грудень місяць треба все-таки якось закривати, бо іншого варіанту, крім того, що коли договір закінчиться і Україна залишиться без газу взагалі, в нас ситуація не розглядається навіть взагалі, бо далі стане питання про те, що українські міста будуть заморожуватися. Але знову ж таки повторюся, тут важлива дуже жорстка позиція української сторони відносно того, як Росія платить за транзит, де Україна і за яку ціну бере цей газ, бо насправді це далі відображається на дуже багато речей. На нормандській зустрічі, як ви думаєте, буде ли Європейський Союз давити на Україну в вопросі газу, учитывая, що для них це теж немаловажно? Буде. Приклад тому став ще в часі Тимошенко, коли вона під тиском підписувала домовленості, поки Ющенко катався на санчатах там в горах. Тому Європі все одно, яку політичну ціну виставлять Росія, виставить Україні, але Європа теж не захоче мерзнути. Тому, на жаль, ще й з такою проросійською політикою банкової і нашої влади, на жаль, ми матимемо до нового року договір далеко не зручний для України. Але ж зате ми угодім нашим європейським партнерам, в тому ж числі і підписантам Будапештського меморандуму. Думаєте, умови будуть обговорені на нормандській зустрічі? 100%. Ну, давайте перейдемо до ще одної не менш важливої теми. Завтра Верховная Рада Украины рассмотрит правки в законопроект про ДБР. Об этом на согласовательном совете сегодня сообщил спикер парламента Дмитрий Разумков. Давайте его послушаем. На жаль, мы не встигли розглянути законопроект про ДБР. В п'ятницю, позаминулу п'ятницю, я розумію, що політичні позиції, вони важливі, однак мені хотілося б все ж таки звернутися до всіх політичних партій та груп, представлених сьогодні в стінах парламенту, щоб не зловживати тими практиками, такими практиками, як перерви, як все ж таки різне. Я знаю, що буде лунати багато критики. Що тут головне? Тут немає навіть якоїсь дискусії. Ми дорозглянемо цей законопроект першим завтра у вівторок. Ну, что вы думаете о будущем этого законопроекта и вообще, на чем перед Новым годом парламентарии должны сконцентрировать свое внимание? На збереженні своєї монобільшості. Тому це все і робиться для цього. Ми до Нового року можемо спостерігати вихід не одного народного депутата, перекуп. Тому зараз і з фракції «Слуга народу». Фракція «Слуга народу». Тому, чому ви так думаєте? Тому що трішки їм дали волі, пора вже і місце їм знати. Ми знаємо з вами чудово, по яким критеріям були підібрані народні депутати «Слуги народу». Якщо точніше, без критерії. Як навіть заявив працівник штабу ЗЗ, ми брали технічних працівників штабів пропрезидентської компанії ще і набирали таким чином нардепів. Нардепи. Тому ми маємо зараз тайку нардепів, якою вже не управляємо. От зараз їх прослушувати, там будуть 5-10 приймати закони. А я порадив би спочатку провести повний аудит прийнятих законопроектів попередніми сесіями, тому що там неможливо жити в Україні по закону. Ти хочеш жити по закону, ти порушуєш інший закон. Тому перш ніж приймати, треба ж не кількістю брати, а якістю. А ДБР, ну, функції ДБР і інших перевіряючих органів, що вони дали? Вони нічого не дали, ніякої користі, тільки гроші з бюджету качають. Тому це просто сфера впливу на депутатів, на політичні якісь сили, не більш, не менше. Спостерігатимемо знову цирк, тим паче, хто дав право спікеру відміняти різне. Що значить відміняти? В п'ятницю є таке право по регламенту, що нардеп має право зачитати різне. Там це все відміняється, знову цей реверсний іде поток роботи парламенту, безкорисний. Вони зараз просто вибивають собі можливості впливати на нардепів і не більше. Володимир, ви також думаєте, що до Нового року основна задача – зберегти монобільшинство для правящей партии? Или же все-таки есть законопроекты, на которых нужно сконцентрироваться парламентариям? Я думаю, що зберегти монобільшість – це питання взагалі не до Нового року, а взагалі питання цього парламенту. Бо насправді там є дуже багато
дуже багато тих факторів, які впливають на роботу цієї політичної команди. А друге питання відносно того, що забито, заплановано на цей тиждень, бо Верховна Рада все-таки працює по регламенту, і ті законопроекти, які не внесені, їх не можна голосувати, або ті, які вже проголосовані, мають якісь терміни для того, щоб їх розглянути. Наприклад, якщо то законопроекти пов'язані із Конституцією, щоб їх розглянув Конституційний суд і так далі. Тобто є дуже багато таких нюансів, які пов'язані і саме якраз із конструкцією роботи Верховної Ради. Перший законопроект, який винесли на завтрашнє засідання, це є якраз законопроект про роботу Державного бюро розслідувань. І насправді до цього правоохоронного органу у нас в країні є дуже багато запитань відносно ефективності його роботи, відносно того, що ж там робиться, відносно того, які є результати взагалі з цих всіх моментів. Дуже багато запитань виникає всього суспільства відносно тих кримінальних проваджень, які зараз є на слуху. От з Марусею Звіробій, з Петром Порошенком. А от якраз таки про Марусю Звіробій я і хотіла поговорити, потому що волонтер Звіробій, який сьогодні визвали в Госбюро розслідування, і на допрос не пішла. Ну, слухаємо, чому. Одразу хочу заявити, що мене розкручує товариш Зеленський за свої гроші, щоб ви понімали. Ні на який допит я не піду, тому що мені не зазначили у виклику, що у мене має бути якийсь допит. Нехай вони мені напишуть, що ви підозрювана, викликаєтесь на допит, або ви свідок, викликаєтесь на вручення підозри. Тоді я як громадянка, яка... все равно буде не поважати ДБР, може, навіть прийду. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких даста віза квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, блін, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от цими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. Ну, для начала, как вы считаете, политически мотивированное ли это дело и доведет ли ДБР все-таки дело до логического конца? К чему это все приведет? З одного боку, емоції, я розумію, я почитав зараз коментарі під звернення президента Зеленського, я раджу йому читати коментарі, а не розповідати, що українці його підтримують. Тоді він буде розуміти, наскільки ситуація патокова. З іншого боку, ну, це неправильно. На відео, в Ютуб викладувати матюча, погрози. Ну, почекайте, ну це неправильно. Це неправильно. Тобто ви вважаєте, що все-таки це були угрози, правильно я вас розумію? Ну, погрози – це такі дівчачі, що пустощі, розумієте, посиділи там, кави випили, давай запишемо відео. Це некоректно, це неправильно, це підриває дійсно міжнародний рівень України, тому що є, президент він у нас є, 73%, хай навіть на мальованих плані, там, «Слугою народу» серіалу, але вони в нього є, і це невірно, так робити не можна. Якщо ти волонтер, ти представляєш і українців, а українці у нас взагалі-то народ культурний, ввічливий. Тому це рівень Надії Савченко, босоногої дівчинки, розумієте, теж це некрасиво, некоректно. Не гоже погрожувати президенту України, розповідати, принижувати його такими словами. Це некрасиво. Як ви вважаєте, доведе ли ДБР це діло до логічного кінця? Чим це все закінчиться? Дивіться, я би тут розділив на декілька моментів. Перший момент – це оця етично-моральна сторона, там, де... Там, як на це реагує президент, як на це реагує президентська команда. Другий момент відносно тих висловлювань, насправді, які висловлюють ці дві жінки відносно очільника нашої держави. І тут можна дуже багато дискутувати з цього приводу, але я від оцінки цієї відійду і хотів би зачепити ту сторону, яка відноситься до кримінального законодавства. Тобто висловлюваннями оцими вони перейшли вже ту межу, яка діє в полі кримінального законодавства, тобто це є порушення закону. Але з іншого боку, аж настільки включатися і проводити обшук, що там слідчі ДБР намагалися знайти. Тобто є висловлювання, ці висловлювання самі по собі є порушення закону, а що далі намагаються знайти? Є підтвердження тому, чи не є підтвердження? Чи є дома якісь знаряддя у Марусі Звіробій, відносно яких вона, чи за допомогою яких вона щось планує скоїти? Тут злочин вже закритий. Спасибо. З точки зору кримінального права. Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України, також Олексій Оскар, голова ФГО «Євростолиця». Дуже дякую вам. А я вынуждена завершати этот блок, а буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжают «Заман». Смотрите, не переключайтесь.
у прайму.